сюда посидь, попробуй, чи буде напряга, чи ні. Мені тепло, хорошо. А було холодно перед цим, так? Перед цим я як будто не чувствувала взагалі тіло, от воно нема з ним якоїсь зв'язки з тим тілом. А зараз появилась зв'язь з тілом, так? Я почала ходити, ну, я крім болі, отут, і отут, я нічого не чувствувала. У мене не було, щоб я там десь холод якийсь почувствувала, або жару. Воно все отут таке, якесь, от, я ж кажу, як струна отак, і вона оце тягне до візка, до лоба, отут буває. Оце, отак, одне время було, що воно отак до сюди отягнуло, я думала, там, гайморіт. Отут же ж болить, прийшла, вона каже, так, тебе немає, там чисті пазухи, нічого. І кате внутрішнього вуха мить. Та це неврологія, просто була немножко лицевого нерва. Хорошо, що тебе не перекосило, воно могло ще перекосити, глаз. Розповідай, що случилось? Що случилось? Я полгода вже мучаюсь з головокруженням. Були не сильні, зараз взагалі сидіти, лежати не можу. Давлення падає, і, ну, якщо на боку лежу, падає давлення 90 на 60, от вчора було вечором. Починаю одразу панікувати, в мене мурашки бігають. І оце було спочатку на лівій стороні, воно таке під лопатка хрускає. А тепер аж і направо перейшло сюди воно якось. Між лопатками отут таке, як наче ні нерв зажати, або що. І отут то же саме. У мене вечором тут вени аж здуваються отак. Ну, може за те, що ні, чи не знаю, кров бігає туди-сюди. Ну воно от по цій стороні оце зараз все болить. Панічні атаки давно? Полгода. Ну, то було не сильно атаки, зараз опять. То були не сильно, а тепер сильні стало. Наверно. Так, ось тобі. 90-100 на 60 – це нормальне давлення. Просто, якщо спазмірована і воно... А яке нормальне? 120 на 80. 120 на 80, по ідеї, должно бути повишене. Ну, якщо воно просто падає 90 на 60 і плохо себе чувствує, значить, воно має бути повишене. А воно, ну, а воно повишене. А воно збивається. Ну, давай, допомагай стелитися, що це таке. А можна було її не глядати. Це моя дежурна на масаж. Дежурна на масажі, да, так що, робила вже масажі? Робила, і у жінки була, і нічого мені не допомагає. Колись їздила до мужчини, до мануальщика. Їздила завжди до нього. В цей раз щось мені воно і не помогло. Не знаю, може я просто так настраюся? Ні, не того, що ти настраюєшся. Дужче тебе затягує, дужче ти спазмірована стоїш. І таке вже не допомагає. Те, що раніше похрустіли, покрутили, вже допомагати не буде. А якщо буде, зразу буде вертатися. Крестик знімаємо. Сни сняться? Да. Часто? Час почали сниться, перед цим взагалі, я не помню, я лягаю, просипаюсь. Не снилися, да? А ну-ка, вставай так по лінії, туди лицо. Так, а що ти там з цим ісследуванням? Ну і стой, ладно. Ти стоїш на праву ногу, з лівої нагрузку збрасуєш, стоїш закручено, отак стоїш, отак. Отак стоїш. Ти не чувствуєш, що ти на праву ногу? Всегда. Я оце так всегда стою, ось. Понятно. Тому що вже права коротше, отляж. Іди сюди. Лягай на живот отак, туди лицо. Сюди? Я тобі просто покажу, наскільки ти ноги коротше, да. Тобі хто-небудь казав, чи ні? Ну, казали, що перевіз таза. Вперед ліг, да? Все, і лежи. Ну, от лежи. Ну, ось дивись, ладно, я навіть фотографувати не буду, отак ось бачу, опирається. Коротше. Раз, а ну куди. Ще й достає. Ну як, тут ладошка, а тут краще. Права дужче забита. Ну я думав, що буде набагато коротше нога. А вона ще не дуже. Хорошо. Значить, швидше вирівняється. Вставай. Не пригай так. Раз. На лавочку вставай. Садись. Сюди, лицо. Сюда, вот так, на этот? Да, на табуретку, ну. Угу. Ближе, 50. Только норма там не удастся, потому что там под постом. Там на постели. Там на постели.
написала, что у тебя просто цунами, я прочитал потом этот вайбер, а ты еще и жива. Я думал, что тут сильно таке. Ну, это сейчас не маешь паники, то у тебя и такая, как паника настає, то тебе дуже пора. Так вот, чтобы от паники избавиться, надо убрать причину. Причина из-за того, что мозгу не хватает кровообращения, одна из главных причин. Это может быть из-за смещения, раз, может быть не только из-за смещения, еще из-за миофасциального синдрома, то есть крепкий спазм мышц. И то, что тебе раньше помогает, то, что помогало, то сейчас уже перестает помогать. То есть 111-76-69. Я думаю, оно могло бы и больше быть. Оно еще такое. Шум в ушах есть? Ну вот последние дни вот тут аж давило, одне прямо аж закладывало. Так, и ком в горле тебе да есть? Угу. И каша, бывает, лягаю на правую сторону, начинаю, чуть на левую. А ну-ка вдыхай, как вдыхаешь. Выдыхай. Ну так, на половину. Так, как звать? Катя. Катя. Да смотри, Катя, я нажимаю по точкам. Шкала боли от 0 до 10. Ой, Катя, Катя. Тебе что-то просто цунами. А с чем ты занимаешься? Я работала в ресторане полгода назад, после того, как это случилось, перестала там работать. Была вес 100 кг, сейчас скинула 30 за полгода. Из-за того, что нервничаешь, начал вес падать. И аппетит пропал. Ну, перед этим да, а сейчас уже более-менее начала. Но все равно, когда начинаются паники, опять же, ничего не им, тошны, голова крутится так, что просто... Слухай. Сейчас я тебе поправлю, може легше стане, ну, судя по тому, що ти це розказуєш, з тобою роботи не почати і краю. Понятно? Я согласна. А це все время, гроші, ще куди-то тебе треба вліпити, тому що я 2-3 чоловіка тільки можу приймати в день, а в тебе все, ну, просто караул. Ой, ладно. Тому що неділю назад я ходила на масаж до тітки Банки, вона мені стала. Синя ходила, все. Ну а для чого так ставить, щоб синій ходить? Думали, полегчає. Не треба. Так їх же не треба, так ось у мене теж банки. Ну їх не треба так ставити, щоб були синяки. Банки то такое. Треба ж причину ще убрати. Не тільки банки вставити. Ну поворачуюся і кажу. А, так вона рибками у тебе. Ось сюди взагалі туго йде, чуєш? Ну хорошо, давай нажимаю по точкам. Тогда ты только массажи проробил. Тебе по идее они сейчас могут и не болеть. Ну они болят, аж просідаєш, бачиш? Угу. Бачиш, що робиться? Ага, а вот так що? Щекотка? Щось боль. Щекотка трошки боль. Так от, щекотка це все равно, що боль, це воспалительний процес. У дітей щекотка це все равно, що боль. А от тут що? Тут буває болить так, що? Як навскі спробувала, так? Угу. Ну, значит, ну, а ну сейчас вот так дивися. Вот так пороби. Піднімай, просто піднімай лопатки. Чуєш, як тут хрустить? Угу. Оце воно в мене. Оце тут як щебенки хтось насипав. Оце за спазмом тебе всю стягнуло, скрутило колючою проволокою. Ой, ну. Ось хрустить, бач? Угу. Тут взагалі як шарик якийсь там. На цій стороні не так. Ось оця напряжена. Все, з того сюди. Чуєш? Хруст стоїть. Фіброзні мисти. Ти таке відчуття, що ти грузчиком робила півжизні і сиділа за компом. Я не знаю, що ти робила. Ну ладно, бігала в ресторані, да? Ти проробила бабушку. Запомнила, куди боковозяння достає? Mm-hmm. Ну для себе. Mm-hmm. І сюди запомнила. Вона ж тоді поворачується. Скільки тобі років? 30 років. Всього-навсього. Ти вбита. А вона так тяне, не тяне, як сюди. Туди повертається. Тяне челюсть мені. А, так тебе челюсть хрустить, напевно. І рот погано відкривається. А ну, відкривай рот. А ну, закривай. Хорошо, ладно. Ну, давай так, відкривай, закривай. Широко відкривай, закривай. А і болить. Бачиш, оце за тебе челюсть затягне. І зуби можуть боліти, і глаз може тягнути, і вухо хуже чути. Одна сторона. Угу, це якраз ця сторона. Не. Я думала, то зуб, пішла ж, кажу мені,
тут знизу коронку ставиться, брались, тут треба вирвати, каже, ну а зверху там нічого нема такого. Я думала, що в мене там щось. Це із-за позвоночника. Ложило б сюди. Ого, ладно. Що було? Отут щось. Так воно ж ти не можеш, воно тут укорочити, ти навіть не можеш положити. І те тут ось красне п'ятно. Чуть-чуть. Голова закрутилася. По рукам нічого не пішло по ногам. Хорошо, поворачуй голову. Ну, чуть м'якше стало крутитися, але все одно це. Ужас, ужас, вставай. Що ти знімає? А тобі масаж робили як? Повністю все робили? Чи просто тільки спиною все? Ой, одна повністю, друга. Підходь сюди. Тільки спину. І отак лягай. А ноги на полу. Дивись, що робиться. Що? Больно, так? Ну тут не сильно. Це все ось. Дає яєчник, я думаю. А, це тобі яєчник може боліти запросто. А який? Той самий, що лівий. Угу. Ну от, бачиш, ліва сторона. І ліва почка може глючити. Якщо будуть камні, то будуть у лівій. Не в правій. Або у лівій більше. Що так? Що? Це вроді нічого. Ну, його взяли сюди, раз. А отак. Ага, а отак. Давай до росту. Це ти іголку будеш боятися, іголокалування, якщо панічна атака. Вона не поколоть буде тебе. Знаєте, я ходила на іголокалування, мені в руки кололи. Так, і ще й приматували горошину, так? Так. То не до пальто. Понятно, в мене тут ці горошини вже, це невропатолог якась така. Ага. Ну, воно мало ефективне все. Ще з бабушкою возять 80 років, то вже вона її приматувала. Угу. Угу. Значить, сильний міофасіальний синдром. Поняла? Його треба полічити. От тебе вже і масажі тобі робили, і кололи, і крутили, і хрустіли, і банки ставили, не помагало. Зараз буде допомагати, але тільки треба буде виконувати мої рекомендації, їздити і лічитися. Вставай. Нам вставай так поліно. Руки повісь. Поголо тебе, так? Ну, стоїш криво, ну вже якось не так. Ти не почувствувала, що ти назад тебе, ти отак ти вже розправилася. Ну, обично я сідала. Ну, зараз тебе розправило, ще нічого не робив, тільки поправили, бачиш? Ну все одно нагрузка зараз на праву ногу більше. Угу. Так іди опять так само, лягай. Ну, все там нормально. Ривками навіть лягаєш, щоб тут ти все стягнути, ти нагинаєшся, от ту-ту-ту-ту ривками. Угу. Не може, смазки нема. Поняла? Коротше, те, що робиш, тільки лічишся, да? Так, в мене там обслідування, я вже по 10 разів давала. Аналіз крові. Мені вже одна бабка сказала, що в мене пухлина в голові. Слухай, то бабка пухлина в голові. Поняла? Тебе ще дужче паніка почала брати, як вона тобі таке сказала. Якщо ти, звісно, повірила. Ні, я вийшла, ну, в мене просто на лімфоузлина пухли. Ну, звісно, вони напухнуть, тому що в тебе все глюче. Назад ноги відстав. Якщо я раніше, ну, якось до цього, ну, напухли, то і напухли, в принципі. А це ж, а вона мені так, ти що, на лімфоузлу дала і каже, це в тебе тут пухлина, тут. Кажу, спасіба, розвернулася, пішов. А, ну, хорошо, що ти їй не повірила, ти дурочки. Так, ну, мені вже, сходи на МРТ, кажу, не хочу, я говорю, вже не МРТ, я на МРТ ходить. МРТ, тобі зараз, МРТ поки не будемо робити, зараз тобі легше стане, ти поймеш, що воно поки місіва не треба робити, тебе глючить все. У мене є МРТ по дзвонкам, голову я якось не робила. А де була МРТ по дзвонкам? Там. А чого ти не сказала, що тебе МРТ? Я думав, то ну ладно, зараз. Ну, що... МРТ і УЗІ сосуда. Слухай, що зараз з ногою? Вона, може, щось у ногу пішло? Холод, тепло, мурашки, що? Ну... Ватна, може, стає, що? Нічого? Ну така, нормальна, нічого особливо. Ну тепло. До коліна чи нижче пішло? Аж до пальців. Так от. Тобі робили, воно йшло? Чого? Тому що вони поправили позвоночник і неправильно робили. Оце зараз я тру, воно зараз тебе почне питати, зараз почнеш оживати. Казалось, буде я робити, таке непонятно, що?
А воно було тобі ставати Леш. Ну тільки це не швидко буде, кажу зразу. Зараз Леша тобі стане, звісно. Ну цього буде мало, тим більше, що у тебе панічні атаки. Тут теж пішло много. Чи ще ні? Ну, на пальці тепло стає зразу, аж до пальця. Ми звичайно холодні пальці, ноги. О, бачиш, почало проходить. Це стане боліти. У тебе можуть бути запори, може геморрой бути. Із-за цього, що тебе тазове дно все стягнуть. Поняла? Кісти, поліпи, фіброми, міоми, яєчні боли, матку перетягли. Ну, просто повний безлад там може бути. Ого. Що з ногами зараз? Не тягну, нормально. А що, тягнула? Перестала тягнути? Ну, хорошо. Це ще що? Щоб погладив просто, а воно вже перестає тягнути. Як це хорошо. Раз. Що ти, розморилася? Ну, пройдись, може щось помінялося. Знизу я як ватна, взагалі. Все одно не ватні, так? Да? Це нормально, підходимо. Ну, пройдися вон туди-сюди, може щось ще замітиш. Ой. Все, підходь. Підходь. Сідай. Лоб сюди вже. Наче в тебе тут ярмона, діти. Запахана ти, Катя, поняла? Ти запахана. Я... Ти місна? Так. Да. Я така вічна, все сама зробила. Ну, все сама. От все сама я вбилася. Що ти сама все за всіх робила, вбилася. Може, будь все равно, тому що смотрять, коли там зрослися. Що ще происходит? Трошечки, як полегче. Ну така, і голова тепер. В общем, порозвиднулась перед глазами, да? Може руки там. Що зараз там? Хорошо. А що хорошого? Ну м'ягенько, так що. Отут трохи вухо закладає, так? Я, ну, не то, щоб закладаю. Вже кажуть. Коротше, тобі роз'яснилось, легкость так появилася. Ну, я така як. Ну, руки ватні не настали, так? Руки. Чи ти вся ватна? Я вся, ну отут щось мені ще. Зараз ти вся станеш ще ватнішою. Зараз це ще на живіт не робили. Іди лягай. Ляжеш так чи стучить? Так, на мені сюди? На живіт, так, да, туди. О, а мені не больно залазить. А було больно, так? Да? Ага. Значить, це говорить о чому? Що? Щось происходит? Вже попустило щось? Якщо вже не больно залазить, значить, вже щось відпустило. Ну, за рулем теж поїздю, попустить трохи, за рулем поїздю 2-3 дня, і опять оце прям... Тобто не дає тобі навіть їзди, не? Ну голова почала крутитися, все, я не розумію, чого. Так, смотри, не їсть, тому що в мене такі є, що відключали за рулем і роздували машину ще й. Отож. Я не їзджу зараз. Я тут бувала на масаж, їду, поїхала, була, чисто голова крутиться, все, перестаю їздити. Зараз ти швидко почнеш, я думаю, встановлюватися. Не знаю, що треба робити. Просто так само таке не проходить. Я навіть от мені займаюся спортом, там займаюся. Та який ти спортом? Ти... Зразу мені впомагає. Так ти воно ж тебе забиті мишці, від спорту вони ще дужче забиваються, бо вони не нормотомічні. Тобі стає хуже. Треба вивести з цього состояння, а потім починати потихоньку фізкультурою займатися, понятно? А потім тільки щось додати, як вже будуть вилічені мишці. Зважила. То це буває, повертаюся на яку сторону, закладаю зразу нос. Да. От тому і голова починає боліти, не тільки нос закладає, тому що передавлюється. І зразу гайморова, і може зріння хуже ставати, і вухо починає шуміти, і хуже чути. Перевертайся.
с рівними ногами є як лежать, тільки починає тягнутися. Та ні. От слухай, де в тебе болить. Запомнила? А тут? Ну тут, тут не так. Там, да. Запомнила? А я зараз зроблю, перестане болить, тільки воно може вертатися. То це поздовжно-пояснічна мишця, ноги розставляй. Ось сюди диви, що робиться. Больно? Больно. Це ще не сильно. Запомнила, як там був? Тут... Це теж все буде? Оце все повинно перестати. А отак що? Ой. Бачиш, як нам стати? А тут? Тут не так. Тут не так, да. Ну, поле, а тут взагалі прям... Коротше, ти внутрі все спазмірував. Тебе треба очухати от це. А ти десь не там бродила, понімаєш? Масажу ти ж багато спеціалістів. Ну, нахуй просто масажисти, що? Ну, ти кажеш, ще крутять і хрустять, то ще є. Надивились в інтернеті, так крутять, хрустять. І не знаю, що можуть так навредити крепко. Потім скажуть, так, а ми ж не хотіли. І що ти тут, кромбіонарі забудували? Попробуй доказати, що... Що вона тобі щось робила? Так, і що? Це і за цю. Вона ж не хотіла, вона ж думала, як лучше зробити. Ну, вона теж, що вона може на бок, а це мене хрусть сторону. Ногу вперед, руку назад, хрусть. Так, і так, що потім підняла мене, так хрустянула позовнішніх струсов. Слухай, ну так, це не, це просто мануальні техніки. Якщо немає міофасціального синдрому і не перекрутих уже не зробимо, може стати лучше, а може так, як і було. Тому стає хуже. А? От так, як і було. А тебе крепкий міофасціальний синдром. Тут так не кажу. Поняла? Так. А я улибаю, в мене ж поулибаюся. Тебе ще ліцо може перекосити із-за цього. Скануть і слюна тече, сльоза тече. Слава Богу, такого не було. Вони Димедрола бахнули в больниці. Це в тебе панічна атака. Все, їдь додому. Ну вони ж не можуть лічити панічні атаки. Вони ж їх лічать. Психотропними препаратами. Ну, це... Гідазепам. Гідазепам, правда. Ти ще пила чи п'єш? Ні, не п'ю щас. Чи як паніка тоді ти п'єш? Не, навіть щас... А, ти вже просто не можеш пити. Ти вже не можеш його пити. Тебе за це давлення падає, як п'єш, так? Так отож, треба з цього було розказувати, починати, що тобі погано стає, як у тебе давлення 60 на 90 стає. За те, що ти збиваєш його. Ні, я не п'ю їх вже, воно зараз... Так ти його вже могла прибити. Ну, може. Фенібут мені прописували якийсь... Ну, фенібут – це кислота фенібутова, вона теж розслабляє мисли, буде чуть-чуть легше. Всі кислоти розслабляють чуть-чуть мисли. Ну це ж не лічення. Не больно так, нормально. Нервами кололи, і ой, стільки мені всякого, і ренейро кололи, сосудисті всякі різні. Я і пішов, розумієте, що кажу, 10 днів я проколола, мені легше не стає. Ну, голова не перестає крутитися. Тобто спина мене не боліла перед цим, просто крутилась голова. А зараз вже просто до того дійшло, що голова крутиться і ще й болить все, як сім'яку. А далі воно намотати тебе ще дужче, по ідеї, дуже дужче. Поняла? Зараз це переостановимо, зараз піде в тебе все на лад. Тільки ж треба лічитися, то погладимо живот. Пробуємо тут, де в тебе сильно боліло. Сильніше давлю. Віриш? Що, не віриться, да? Не болить. От, ну, тільки воно зараз буде ще вертатися. Може завтра буде боліти, не так буде боліти, але буде боліти. Якщо не буде боліти, значить тобі сильно везе. Поняла? А тепер дивися, що отут робиться. Бачиш? Все. Все болить. Так. Так, хорошо. Ну, воно мені так спати робити не хотілося. Та тебе зараз срубить, ти додому можеш не доїхати, тебе срубить спати. Ну я взагалі забула, що таке обід спати. Я настільки, ну раніше спала, а зараз не можу. Лягаю і аж дергаюсь. Ну, вийшло. Чи нікуди не чула? Лопатку даю. Бачиш, де лопатка? Отак ще зараз піймаю тут. Так щось хвилину прям. Що там? О, так робити не встиг.
знаєте, якщо паніка, вона їздить, не може доїхати з Дніпра сюди. Оце тільки тут ухватить, паніка проходить. Це єдине, хоч крючок отак за руль зачепи, щоб тягнуло, щоб вона могла доїхати, бо тому що паніка не дає їй їхати сюди. Пам'ятянці вона не могла доїхати. Доїде до коли вертається додому, попустило, чуть капель випала, опять поїхала. І так 2-3 рази вертається, поки не доїде сюди. Що там? Ні то не риба, ні м'ясо. Куди ти йшов? У вухо. Повіриш чи ні? Що вухо зв'язано з цим м'ясом? Оце так ти стягнута. Зараз може не тільки вухо, зараз тобі в голову може. Я себе якоюсь гітарою з кучою струн чувствую, за яке от тягнуть, і воно везде десь якась струна тягне. Да, вот так сейчас по-другому здесь стану. Вот так в шее. Понял? Ну все, вот тут. А я... А так? Вот так. Ой, я тут уже спальну. Да, вот так. Понял? Вот сам тебе вот так. Нормально. Так. А все, а тут... Да, вот это ж тут где напух. Тебе тут напухшиваешь. Прям дуже сильно коло, якщо там не кололо так сильно, а це прям... А зараз клон голі зашивелися. Що там? Шевелиться комуні? Шевелиться аж мозг. От тож. Оце будеш сидіти з телефоном, він тебе уб'є, просто уб'є, якщо будеш сидіти з телефоном. Це ти так подбита, саме буде душі тебе вирубляти телефон, планшет. Не важно, ти будеш сидіти чи лежати. Все одно, взагалі, треба ріхокол такий, який хоче, і все. Оце що? Ком шевелиться? Угу. Ну. От представ, що з тобою робиться. Зараз цю гітару треба настроїти, що ти кажеш. 7 струн, 12. Бачиш, це ком зашевелився. Бачиш, кадик якийсь вираз там. Де? Так вот смотри, если я вот так делаю, что происходит? В голову идешь, как наче краник открывается. Mm-hmm. Вот это тягнет чуть-чуть, и оно пішло, ты же у тебя стянуто, бачишь, ты же не докачиваешь. Надо же сделать, тебе же никто за голову вот так не будет держать. Mm-hmm. Ты даже если бы держал, оно все равно затягнет дальше. Надо остановить цей процесс. Все это мышца дуще напряжена, бачишь. Можешь ногу отдавать, ты не отдаешь. Вот так. Ухо дає саме. Ухо. Все, це треба вже раз... Так, Катя, ну що зараз тобою? Нехорошо. Хорошо? Перестало все боліти? Ти казала, шия болить. Перестала шия боліти? Не болить. Не болить. А що ще боліло? В основному, а между лопатками боліло. Перестало боліти? Ну, вроде да. Хорошо, сейчас. Так, а ну-ка, куда ноги достають? Раз, дивись, повністю доставить стало, бачиш? Розплавило мишці, ну тут не достає два пальця, все равно. А ну-ка, вперед, я подивлюся по длині ноги. Все, лежи. Дивись, ровненько, бач, ровненько. Ну це сьогодні ровненько, завтра не знаю. Тепер ти встаєш потихоньку. Зараз це порядку, да? Голова кружиться. Це ти, якщо так вставала, вона тебе вже кружилася, да? Ну, якщо ти міняла положення. Сідай. Тріщать почала, це хорошо. Як відпускає мишці, почина тріск в суставах перше время. Воно таке, ти нога в мене, як наче не мої ноги. Ватні, да? Ти вся дурна ватна будь поїдя. Я вся така. Ну нічого, воно дійде, лобожи. Не труся тебе? Ні. Щас же воно там відпустило і носів тебе, стой. Нагрузка все равно на праву ногу, но не така вже нагрузка.
Ну, вот так тебе розпрямило, ну все равно чуть-чуть вот так закручено. Що зараз помінялось? Ну, так, не тягне так, як от, ну, отут прямо ж тягнуло аж. Так що ти казала, ти не можеш сидіти, бо воно починає голова крутитися. Так, не можу лежати, сидіти. І що ще не могла? Не могла, що ще? Тільки стояти могла, тоді. Треба хоч спати, ну, все одно хоч стоя спати, да? Бо тому що спиш, крутиться голова, тошни. Угу. Садись, поміряємо давлення. Зараз, що у нас давлення? Стоїть, як примерно таке стало. Маєш, тільки пульс 68 став, був 8. Оце на сьогодні і все. Раді вас. Що? Ну, трошки розвиділося. Розвиділося, значить. МРТ нормальний, та нема нічого такого. Взагалі я не бачу. Зараз от це просто крепкий міофасциальний синдром. І все одразу поробить, і воно у тебе все наладиться. Що зараз ще? Ну, ти вже стоїш якось бодренько, так? Да? Я себе чувствую бодренько, якщо чесно. Я так їхала ще з дому, мене ще так кидало в сторони, ну, таке, і сюди так йшла теж. Ну, і в мене ті головокружіння, які були. Навіть от стоя, якщо взяти, і от. Тобто, якщо ти чуть-чуть посидиш, то зразу починати і погано ставати, так? Да? Ну, зараз може ставати. От, наче, от воно як наче попа дала, голова вниз дала, а попа наверх. І воно от... Ну, зараз такого нема. А звично воно просто таке відчуття, що мене хтось зверху призовне і знизу. Да. Знаєш що? То, що ці мисли, що от голови до задниці, повинні робити отак. А вони в тебе вже отак навіть не робили. І ти коли сідаєш, воно ще дужче натягує, стягує, передавлює тобі, тобі починає тошнити, голова крутиться, панічна атака. Понятно? Зараз воно відпустило тебе. Ну, ти ж робила і масаж, і все, такого не було. Ну, от, і кололи тебе, і крутили. І масажі робили, але такого ефекту не було, тому що не могли поправити позвоночник. Понятно? З крутками не поправили. Не поправили, воно нічого не мінялося мені з крутками. Ну, і тоді масаж неефективен, і головкалування неефективне. Все малоефективне. Так. Ну, сідай, посидь, попробуй, чи буде напряга, чи ні. Мені тепло, хорошо. А було холодно перед цим, так? Да? Перед цим я як будто не чувствувала взагалі тіло. От воно нема з ним якоїсь зв'язки з тим тілом. А зараз появилась зв'язь з тілом, так? Да? Я почала хоч. Ну, я кроме болі отут і отут, я нічого не чувствувала. У мене не було, щоб я там десь холод якийсь почувствувала, або жару. Воно все отут таке якесь от. Я ж кажу, як струна отак, і вона оце тягне до візка, до лоба, отут буває, оце, отак. Одне время було, що воно отак до сюди отягнуло, я думала, там, гайморіт, отут же ж болить, прийшла, вона каже, так, тебе немає, там, чисті пазухи, нічого, і КТ внутрішнього вуха мить. Та це невралгія просто була немножко лицевого нерва. Хорошо, що тебе не перекосило, воно могло ще перекосити, і глаз затягнути. І отак губу зробити, і слюна тече, глаз тече, слюна тече, і сльози течуть. А мені, коли в мене дівчина була 20 років, так вона її вивернула глаз, оце біле було саме. І глаз ще не закривався. І рот відкритий не закривається. І оце півтора місяця її робили, масажирували, кололи, нічого не допомагало. Поробив, перестав. Ну вона була вся спазмірована, дійшло тільки до ліця. Оце ти вся спазмірована, а тепер дійшло тобі сюди все. Оце треба все лічити, і руки, і ноги, і спину, і живот. І тоді отут відпустити. Іначе нічого хорошого не буде. Кажу, як хорошу правду, так і погано. І нікого не волнує, що це гроші, время. Ти ще знайди, хто це може робити. І 6 огірків. Ти вже почала думати про огірки і помідори, не? Ні, я туди навіть не ходю. Ні, ну це ти ж вчора не споминала ні за що. Сьогодні вже споминаєш. Значить... Ну, в мене голова не крутиться так, як крутилась. А на що, щас? Ну, я вчора до 5 утра не спала. Що, що? Не спала до 5 утра. Чого? Не знаю.
Не хотілося мені спати. Ну, в мене нічого не боліло, просто не спалось мені. Ну, не спалася, а чого ти капель не випила пару? Пила. Не допомагають, да? Ну, я лягла перед цим, мені так захотілося спати, а потім чикс і проснулась. Ну, подожди. Ти ж не могла сидіти і лежати. Тепер ти можеш сидіти і лежати? Можу, ну, не так крутиться голова, як раніше. Ага. Тобто вже дає лежати і сидіти? Ну, так. Да. Тільки ще не спиш? Ну, так. Да. Ну, ще пару сеансів і будеш спати крепко. Навірно, але це не точно. Так, що ще в нас за один сеанс произошло? Голова не так крутиться. Крутиться, ну не так, як перед цим, що взагалі не могла. Так, тебе ж боліло між лопатками там. Оце воно мені дає до сих пор. Це, подожди, подожди. Этот. Воно боліло, тебе держало, як струнами ти казала, так? Да? Як гітара. Ну, одна таки дає про себе. Тут не так сьогодні вже. То воно прям боліло, вчора зробила компрес, взагалі так тепленько, хорошо було. Хорошо, настільки хватило, що це воно не тягнуло. За ніч затягнуло, опять утром уже тягне, так? Да? Утром встала, вроді нічого, походила трохи і от. Ну, я... Тобто хватило навіть до утра тобі за один сеанс. Так це хорошо. Давай знімай, каже, сам.